Здоровенькі були, панове! Ви просили, ми зробили! Випуск про математику! Сьогодні на вас чекають лайфхаки, поради, відповіді на найпопулярніші запитання і суперважлива новина про НМТ з математики. Тому залишайтеся і дивіться уважно. Щоб зрозуміти, в якому треші ви зараз перебуваєте, я вперше сіла за ЗНО з математики. Це врахуйте, що я 7 років цю книжку взагалі в очі не бачила, а в останніх класах так взагалі з ГДЗ списувала. Буду відверта, завдання були як легкі, так і просто непосильні. Але для мого здивування і шоку я склала на 163. Напишіть у коментарі, на який бал з математики розраховуєте ви. І побачимо, потім зрівняємо, що з цього вийде. Але інше запитання. Якщо взагалі готуватися з нуля, це реально чи ні? Сьогодні про це ми поговоримо з викладачем математики. З вами Зоя та ZNO.UA. Нам не страшний ні чорт, ні НМТ, ні математика. Поїхали! Привіт, Олю! Привіт! Привіт всім нашим глядачам! Я сьогодні представляю всіх 11-класників, і тому сьогодні моє перше запитання абсолютно логічне. Якщо ти учень, який там для себе математику вирішив, що от додавання, множення, в принципі, на цьому мені далі мені вже не треба. Синуси, косинуси, все, я от на цьому зупинився. І тут кажуть, що все, математику ти повинен здавати. На який рівень можна вийти за ось ці 2 місяці, які є? На який рівень з нуля можна вивчити? На який бал? Бачу, якщо в людини справді от такий рівень, що вона вміє лише додавати, віднімати, вона з трудом додає число мінус 5 плюс 3, вона не знає, що таке сума кутів трикутника, тобто базових речей вона не знає зовсім, і на нуль, що не можна ділити, вона теж сумнівається, чи можна, чи ні, то такій людині підготуватися за 2 місяці, я думаю, при наполегливій роботі, при постійній роботі можна від 5 до 10 балів з 30. І зараз хтось такий зараз, напевно, запанікував і скаже, все, як це так, чому такі низькі результати? Ви так сильно не переживайте, тому що якщо ви орієнтувалися на вступ спеціальності там, де не потрібна математика, то таких, як ви, буде дуже багато, які теж не знали. І от ваша якраз сила волі, ваша наполегливість, ваше навчання допоможе вам не конкурувати із сильними учнями, так? Тому що сильні учні математиці, вони будуть поступати там в сферу IT, в якісь інженерні спеціальності. Ви будете конкурувати з такими самими знавцями математики, як і ви. І наскільки ви зможете взяти себе в руки за ці 2 місяці, наскільки ви зможете більше вивчити, тим більш конкурентоспроможним ви будете. А тепер, народ, хороша новина для вас. Міністерство освіти повідомило, що достатньо дати одну правильну відповідь, щоб пройти пороговий бал. Це, по ідеї, має заспокоювати. А якщо ти вже до цього готувався, тобто в тебе якісь там базові знання були, давай на своєму прикладі. Перед тим, як почати це інтерв'ю, я за декілька днів сіла за тест ЗНО минулого року. Я до цього математику вже навчила років 6, ну от чесно. Я просто складаю цей тест, і в мене виходить 150. Ну, тобто, ні 200, ні 100. Тобто, якийсь якраз середній рівень. За оці 2 місяці, якщо в мене є така база, чи можливо на високий бал підготуватися? Так, по твоїх судженнях ти була доволі розумною людиною. Принаймні, слухала на уроках і працювала не в посиленому темпі, але принаймні ти слухала те, що говорить вчитель. Тобто, якщо в людини є непоганий рівень, що означає непоганий рівень? Тобто вона розуміє такі основні базові властивості, як користуватися формулами. Вона, можливо, формули і не знає добре, але от як користуватися, як взагалі працюють математичні процеси, як додавати дроби, як шукати, для прикладу, площі трикутників, в формулах може путатися, але розуміє, що куди підставляти, то для неї доволі нормально підготуватися вище, ніж 22 бали, 23 і так далі. Тут один такий нюанс є саме зараз. В кінці квітня мають скинути демонстративний тест, в якому вони покажуть, який формат завдань буде на ЗНО. Тому що якщо будемо орієнтуватись на ті, що були минулого року, їх неможливо зробити 20 завдань за 30 хвилин, якщо людині потрібен час, щоб подумати, а це дуже багато учнів, яким потрібен час, щоб думати, вони не можуть зробити ці завдання так швидко. Тому є 2 варіанти. Або вони збільшать час тестування не на 10 хвилин, як зараз вони збільшили, тому що це ніщо в порівнянні з завданнями.
вони збільшать нормально часу, тобто дадуть десь 45-50 хвилин на тест, може навіть годину в кращому випадку, або вони дуже спростять завдання, що на завдання потрібно буде одну хвилину часу, щоб виконати. Тому що зараз на кожен тест потребується по 2 хвилини, то щоб підготуватися на там 24 і вище, це треба бути дуже розумним і дуже швидко розв'язувати завдання. Але оскільки я переконана, не переживайте, вони все спростять. От в спрощеному режимі, я думаю, що навіть на посередньому рівні за 2 місяці при постійній, кожній денній роботі ви зможете підготуватися на 24+. Це хороший результат. Народ, якщо ви розумієте, що вам десь треба підтягнути математику, або, можливо, її повністю вивчити з нуля, то для цього є інтенсивні курси від ZNO.UA по підготовці до НМТ, а також навчання за донати, якщо вам потрібні якісь конкретні теми. Посилання, як завжди, у шапці профілю. Так, і логічне, суперпросте і банальне запитання, але як готуватись до математики? Якщо готуєтесь самостійно, то вибираєте собі в Ютубі якийсь безкоштовний курс, чи може навіть в пошуку там різні сайти з безкоштовними курсами. Дивитеся відео, уважно слідкуєте за вчителем, що він робить. Він розв'язав якусь справу, дуже така корисна фішка, ви можете ставити на паузу, переписувати знову мову і пробувати розв'язувати самостійно. Після цього обов'язково робіть багато різних завдань на цю тему. Можете зайти на сайт освіта.ua, в зв'язку з війною, якщо я не помиляюся, ну краще перевірте, чи у вас це буде працювати, вони відкрили безкоштовний доступ до коментарів. Тобто ви розв'язуєте завдання, вносите відповідь, і після цього читаєте в коментарях детальний розбір кожного завдання, як його виконувати. Якщо ви готуєтеся з репетитором, вам трошки простіше в тому плані, що у вас вже буде готова програма, вам обов'язково репетитор скаже, на що звернути увагу, і детально дасть кожну тему. Але у вас залишається величезна місія, від якої вас ніхто не врятує, це розв'язувати вправи. Тобто, сидячи просто на вебінарі, слухаючи вчителя, я думаю, що написати на високий бал практично нереально. Вам потрібно розв'язувати, розв'язувати, ще раз розв'язувати. Якщо людина хоче підготуватись на хороший бал, на яку тему сконцентрувати свою увагу, якій найбільше приділити часу? В математиці є така проблема, що є розділи, і різні розділи, які можна навчати. Там є розділ функції, є розділ числа і вирази, є розділ планіметрія, стереометрія. І ти ніколи не знаєш, з якої саме теми тобі може попастися завдання. Ну, якщо б я була на місці учнів і в мене був би дуже низький рівень, такий дуже низький, то перше я би почала вчити числа, тому що це якраз основа математики. Числа, які є числа, потім як правильно додавати, віднімати, операції з дробами, як правильно групувати, потім пропорція і так далі. Тобто все, що стосується різних виразів. Потім, якщо, наприклад, ви розбираєте тему рівняння, починайте вчити з найпростіших, тобто лінійні, квадратні, це всі ваші славнозвісні дискримінанти, вієти і так далі. Не переходьте вже до якихось тригонометричних рівнянь. Якщо у вас не вистачає часу, то краще не переходьте до логарифмічних показникових, тому що там буде всього-навсього один бал, так? А це об'ємна тема, потребує багато часу. Якщо ви не вивчили спочатку основного, не вчіть краще щось таке менш важливе. Ви добре маєте зрозуміти базу, а потім переходите до складних завдань. Хто вже добре знає базу, переходьте до більш складніших. Так поступово, поступово собі збільшуючи рівень. Зрозуміли, зафіксували. Звучить погрозливо. Насправді, ось ці всі теми, вони звучать дуже страшно. Тобто ти коли слухаєш, і ти не розумієш, про що... Я приблизно лише уявляю, що ти називала. Тільки через те, що я ось буквально складала цей тест, пробувала. А так це звучить страшно. Я сподіваюся, що насправді це математика не такий страшний предмет, яким його всі малюють. Особливо саме. Речі, я ще хочу додати, в 1953 році один математик, жінка-математик, вона якраз придумала цей термін математофобія, що люди бояться математику, і навіть дорослі, які допомагають дітям там робити домашні завдання, вони бояться, у них найбільший страх викликає математика. Так що перш ніж починати підготовку, ви маєте побороти цей страх.
математофобії. Тут немає нічого страшного. Я ось коли складала цей тест, я тільки пізніше дізналась, що на ЗНО і так само на НМТ дають додаток з формулами, наскільки я зрозуміла. Якусь частину вже не треба вчити. Якщо ти вмієш ними користуватися, це вже добре. А чого тоді, чи що треба запам'ятати, чого не буде в формулах? Угу. Ну, перш за все, потрібно запам'ятати властивості і означення математичні. Тобто в формулах може попастися певні букви, там є дуже багато різних букв, але потрібно розуміти, що означає ця кожна буква. Дуже добре треба вивчити елементи фігур. Наприклад, що таке бісектриса, що таке медіана? Цього не буде в формулах. Добре вивчити алгоритми розв'язання рівнянь. В додатку будуть суто формули, які для людей, які не вміють їх читати, буде як якась китайська грамота. Тобто це інструкція, але без того, що ви будете знати, як користуватися цією інструкцією, ви завдання зробити не зможете. Тому в першу чергу починайте вчити означення, що означає кожен математичний об'єкт. І коли ви будете розв'язати багато-багато вправ, тобто зробити одну, другу, третю, ви нарешті будете це запам'ятовувати. Давай я спробую перекласти на більш просту мову. Для гуманітарів, о, ось так. Нам потрібно розуміти трикутник і що у ньому може відбуватися, які там є... Ох, тяжко гуманітарію пояснювати математичні штуки, коли ти давно це вчив. Давай я тобі допоможу. Якщо ми візьмемо тему трикутник, ось, візьмемо зі всього-всього з математики, що у нас є, тему трикутник. Ви маєте знати, що означає поняття, для прикладу, площа, що таке висота, що таке сторона, що таке медіана і так далі. А формулою ви можете користуватися просто, щоб піддивитися, що на що множити. Тобто, який об'єкт ми множимо на що? Чи ділимо, чи додаємо, в залежності, яка там формула. Ага. Але якщо ви не будете знати ось цих об'єктів, тобто не будете знати, що таке радіус кола, то формула площі для круга вам нічого не скаже. Окей, тепер повернемося до того, що ми вже говорили про час. Маємо надію, що час збільшать, але логіку складання самого тесту, бо деякі кажуть, що, наприклад, от починайте логічно спочатку, ідіть, якщо у вас не виходить завдання, кидайте його, робіть наступне. Деякі кажуть, що ліпше починати з тяжчих, тому що на них більше часу, і от ти склав їх, і потім швиденько робиш оці короткі. Як ти вважаєш, як ліпше приступати, щоб потім скласти на, ну, на максимальний бал з можливих? Ну, я тричі вже здавала знову, тому можу сказати, що я пробувала різні формати. Для мене найкращий формат, коли ти починаєш від першого завдання до останнього, тому що от коли я останній раз писала, я починала з найважчих завдань, переходила до легших. Коли ти робиш найважчі завдання, ти витрачаєш на них більше часу. Окрім того, ти ще можеш їх не знати, як робити. Ти вже всередині сидиш, переживаєш і думаєш, так, стоп, я вже не знаю, і починається така паніка. Потім ти бачиш, що хвилини все зникає, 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 а ти завдань купу не зробив. А якщо ти рухаєшся навпаки, починаєш з простіших. Ти бачиш, о, я вже зробив там 10 завдань. Ну, звичайно, це 10 дуже простих завдань, там подалі буде 20 складніших, але на психологічному рівні ти думаєш, який я молодець. Я би ще рекомендувала, якщо час не збільшать, то просто пропускайте, якщо ви бачите завдання складне, ви не орієнтуєтесь в умові, пропускайте його, переходьте до тих, що ви знаєте. Краще набрати бали на тих завданнях, що ви знаєте, і перевірити їх, ніж просто посидіти над завданнями і не зробити ніякі доладу. Угу. Супер. Тобто математика – це ще й психологія. Я, чесно, не уявляю, але, можливо, в математиці є якісь лайфхаки, фішки, поради, що можна було б легше запам'ятати, або, можливо, поради з психології, як налаштуватись на цю математику? Ну, в першу чергу, напевно, що треба взяти силу волі. Величезну силу волі, тому що спочатку буде дуже важко. Спочатку буде важко через те, що вам буде здаватися, що ви нічого не розумієте, і що це не буде ніякого прогресу, якщо ви будете готуватись, бо все одно ви нічого не розумієте. Але це не так. Математика – це така дисципліна, для якої потрібно трішки часу.
щоб ваш мозок встиг запам'ятати якийсь об'єкт. Тобто сьогодні ви відкриваєте підручник, вчите, чому дорівнює сума кутів чотирикутник. І потім ви не можете зловити, не можете це запам'ятати. Наступний день знову відкриваєте, робите вправу, і так через декілька днів ви цю тему знаєте бездоганно. Так само працює зі всім, з косинусом, з логарифмами. Вам треба час. Отже, налаштуйте себе на те, що потрібно сидіти і розв'язувати, навіть якщо щось не виходить. Є ще така рекомендація, якщо у вас справді дуже низький рівень, ви не знаєте основні означення, властивості, записуйте як англійські слова на картках. З одного боку, наприклад, сума кутів трикутника, з іншого боку 180 градусів. І ви кожен ранок там перекладаєте собі ці карточки і відповідно запам'ятовуєте. Ну і останнє запитання на сьогодні. Можливо, є якісь питання в математиці, на які просто можна заплющити очі і сказати, от їх не буде, або там пропустити цю тему, чи можливо так в математиці? Ну, я думаю, що вже всі, напевно, що знають, але раптом хтось не знає, тому ще скажу. У вас не буде описових завдань. Тобто описових завдань з функцією, із стереометрією, із параметром у вас не буде, відповідно, дуже спростилося. І загалом, я сподіваюся, що вони дадуть всі запитання дуже-дуже базового рівня. Вони не означають, що це легко, це просто означає, що воно не буде завдання на 3-4 дії. Дякую, Олі, за інтерв'ю. Це було дуже пізнавально, навіть для людини, яка ту математику давно дуже не бачила. Сподіваюся, глядачам теж це було корисно, і що ви собі щось... Ви перебороли собі, як це, математикофобію? Математофобію? Можливо, нас дивляться не тільки 11-класники, можливо, нас дивляться якісь інші школярі, і рідко говорять про потрібність математики взагалі в житті, і ніхто не буде по вулиці ходити і казати косинуси, синуси, а якщо буде, то його, напевно, заберуть якусь психіатричну лікарню. Але ось, математика – це не є косинуси, синуси. Це ви зараз працюєте, розвиваєте можливість подальшому навчатися. І для цікавості просто подивіться дослідження, які країни, в яких країнах школярі мають найвищий рівень математики, і подивіться, як країни мають економічний рівень зараз. Тобто, якщо в нас в країні буде слабкий рівень математики, дуже печальна ситуація може бути в майбутньому. Тому давайте розвивати Україну для того, щоб наш мозок був нашою зброєю. Так. Вчимо математику, підіймаємо економіку. От. Не очікувала, що закінчиться інтерв'ю саме так. Народ, не опускайте руки і не біжіть поперед батька в пекло. Скласти математику можливо. Якщо ви боїтеся самі готуватися, завжди є ми, наші курси і наш YouTube. Вірте в себе і вірте в ЗСУ. З вами була Зоя та ЗНО.UA.